Привіт! Привіт! Добрий день! Ну, давайте знайомитись. Як вас звати? Валерій. Валерій. Мене Оля. Олечка. Звідки ви до нас приїхали? З міста Херсону. З міста Херсону. Херсон найкращий. Скажіть, будь ласка, вас двоє, а хто головний? Валера. І я, буває, даю до команди. Да. У мене є вже довір'я для Валери. Валерчик у мене терпеливий, здержаний, сильний, похож на папу. Папа у нас воєнний. Вот так. Уже пошел второй год. Мне сначала не говорили, что он уехал надолго. Мне сказали, что он в командировку уехал. Я понимаю, что такое война, что сейчас происходит. Когда Валерчик узнал, что папа уехал на войну, плакал, переживал. Вернулся здоровым. Мы знаем, что он защищает нас, Украину. Папа, говорит, я сильный. Что не плачь, ты мужик. Ты не должен плакать. Когда нас пригласили на «Украина, моя талант», папа очень обрадовался. Хотелось бы, чтобы он был, конечно, рядышком. Хочется, чтобы он был ближе. Все-таки папа там один, папе тяжело. Хочется поддержать. Воу-воу-воу-воу.
Класс! Вау! Вау! Це просто, кохай, це надскладний елемент, це дуже складно. Браво! На закінчення номеру підготували такий. Браво! Браво! Як то робиться? Так. А так, да? А в мене? Ми пишаємося. Самі найкращі. Ви знаєте, в мене склалось враження, що ви доросла пара, які показують нам виставу про любов, про підтримку та про захист. І я кажу вам так. Олічка, ну ви реально як та зірочка. Ви так легко це робили, було дуже класно. Мені ще сподобалося, коли Валерій, він так стояв знизу і дивився, як ви літаєте. І як в один якийсь момент він підстраховував вас, знаєте? Що я можу вам сказати? Тільки так. Я думаю, що у вас буде дуже велике майбутнє. Залишайтесь такими ж світлими і щирими у тому, що ви робите. У вас три так. Клас! Дякую! Дякую, що ви були сьогодні з нами. Яка ти! Обережно. Все що? Давай, давай. Давай, давай, давай. Обняться. Дядя, притула, давай, обіймаємося. Та ти, я на себе. Ой, потімось. Ти молодці. Клас, боже, какая ти гарненька. Молодці, ви класні такі. Каже, можна обнятися? Я вас вітаю. Дякуємо ще раз татусям, які зберігають спокій в нашій країні. Дякуємо вам за таких дітей. Країна має талант. Моє серце з вами. Алло. Алло, папа, у нас 3D. Умничка, синочка, я рад за тебя. Поздравляю тебя, поздравляю ваш дует. Я тебя очень-очень сильно люблю, синочка. Я тоже. Молодец, я вас поздравляю. Спасибо. У вас все получилось, да, молодцы? Да. Пока, синочка, пока. Пока.